Через шквальний вітер в Україні знеструмлено майже 200 населених пунктів. Минулої доби негода вирувала у центральних і південних областях. Сьогодні циклон перемістився на північ. Напередодні у Кропивницькому вітер позривав покрівлі і білборди, повивертав дерева. Його швидкість сягала понад 30 метрів за секунду. Подекуди негода залишила містян без даху над головою. Повалені дерева побили шифер у їхніх оселях. Людям рекомендується відмовитись від поїздок і не виходити з дому. Тепла і тиха погода, за прогнозами синоптиків, прийде до України вже за два дні.